Сьогодні чоловічі розваги завітали до старовинного села Тучин, якому майже 500 років. Зовсім нещодавно тут панувала господарка зима зі своїми хуртовинами, тріскучими морозами та диво снігопадами. З появою сонячних весняних променів все навколо пробуджується від зимової сплячки. А чудова пара білокрилих лебедів принесла на своїх крилах красу і небесну благодать. Прилетіли лебеді білокрилі. Я своє віконечко їм відкрила. Запросила красенів в тихіє шати. Отпочіть, доріженьки, коло хати. І зраділи пташеньки цій гостині. Досхочу в небі синім. Потомились крилонька у лебідок. Потомились крилонька. Єдине, що залишила зима на згадку – лід на водоймах. Для наших завзятих рибалок це вдала нагода насолодитися останньою можливістю зимової рибної ловлі. Але, побажавши рибалкам ні хвоста, ні луски, хочеться нагадати ще одну приказку – небезпечний перший лід, а останній – удвічі. У жодному разі не можна виходити на тонкий лід та перевіряти його міцність ударом ноги. Не ходити на льоду поодинці і завжди пам'ятати, що лід тонший в місцях стоку води, швидкої течії, де ростуть кущі, дерева та очерет, де є джерела або впадають струмки, та безпосередньо біля берега. Герої чоловічих розваг сьогодні намагаються зловити карася. Досвідчені рибалки добре знають, якою капризною буває ця риба. До його вирадливості потрібно постійно шукати підхід. Тому рибалки у озброєнні. Кожен має безмотилки, поплавкові вудки, різні насадки та наживки. Про свою майстерність у техніці лову і про те, якою снастю краще користуватись, згодом розкажуть досвідчені рибалки. Гість чоловічих розваг – юний рибалка Сашко. Він з дитячим захопленням та цікавістю переймає навики досвідчених рибалок, спостерігає за кожним їхнім кроком, справно орудує плешнею та буром і терпляче намагається зловити трофейну рибку. Перебуваючи на льоду декілька годин, рибалки діляться своїми враженнями та секретами лову. Золотого карася не вдалося зловити, проте довгоочікуваною рибиною на цій водоймі став невеликий ротань. Чудовий вже весняний день, чудова погода, дуже тепло, по суті, не по-зимовому, можна сказати, тепло. Наближається літо. Майже останній день зимової рибалки, останній наш виїзд на зимову рибалку. Нам поставлена задача зловити сьогодні карася. Якраз карась є однією з найвередливіших риб українських водойм. Не тільки влітку вирадує ця риба, а і взимку відповідно. Тому нащупати карася, вловити його настрої – це велике мистецтво. В тому році, звісно, останній день у нас був продуктивніший. Краще клювало, ми були в Бочаниці. Сьогодні ми в Тучині. Кльову практично немає. Не знаю чого, але чогось немає. Приїхали не так давно, зараз займемося пошуком, будемо шукати. Моя тактика є така. Бігати, шукати карася по ставку можна і потрібно, але, як завжди, коли набуриш багато лунок, то ліньки. Так, мої друзі шукають карася в інших місцях. Я собі пробурив у даному разі 6 луночок.
Це для того, щоб одночасно бачити всі вудки, сидіти зручно, прикормлені місця. Вранці я заварив не до повної готовності пшено, розмішав трошки з запареною макухою і відповідно прикормив ці місця. Ловлю я одночасно на 4 вудки на кивок і 2 поплавчанки. В залежності від того, яке дно, а глибина тут десь приблизно 2 метри, з намулом чи без, ми на дно кидаємо нашу насадку. В даному разі у мене тут на одній поплавчанці опариш з мотильом, так званий бутерброд, і тут пучок мотиля. Тут ґрунт твердий, нема намулу, відповідно, у мене грузило досить таке важке, і відповідно все лежить на дні. Я думаю, що ми зараз ще походимо, подивимося ближче до дамби, підемо ближче до берега, попробуємо в різних умовах половити. Це наші кивочки, щоб оживити нашу насадочку, щоб вона лягла по-новому на дно, взбодрити мотиля, так би мовити. Будемо чекати покльовки. Сьогодні у нас перший день риболовлі, думаю, буде в нас ще й другий. Якщо тут нічого не вдасться вполювати, поїдемо на інший став. Карасі є тут достатньо такі трофейні, скажімо. От, як місцеві кажуть, бликшик до нереста бувають екземпляри до кілограма. Тобто можна зловити гарного карася. Сюда пораньше, удочки за спину, выйду на берег, леску закину, сижу, курю, с утра до самой ночи, что на том конце, никогда не знаешь точно. Кому-то окуньки, кому-то щуки, кому одна блатва, все попадает в руки. Эх, не пытка, еще одна попытка, как тебя поймать, золотая рыбка. Раз поймал и на покой, да не один. Найкращі товари для риболовлі та відпочинку у новому сезоні від фірми «Флагман». Сегодня мы хотим познакомить вас с новой серией карповых удилищ «Сквадрон Карп Лонг Каст» от компании «Флагман». В нее входит 5 удилищ, из которых 3 рабочих и 2 вспомогательных. К линейке рабочих относятся удилища, которыми вы непосредственно ловите рыбу, а вспомогательные – это маркерное и сподовое удилище. Рабочие удилища собраны на изящных бланках из графита с малым содержанием смол, что обеспечивает им гибкость и прекрасный баланс. Мощное, бескомпромиссное сподовое удилище позволяет забрасывать с помп либо тяжелую закормочную ракету на значительное расстояние. Звонкое и чувствительное маркерное удилище корректно информирует рыболова о мельчайших нюансах донного рельефа. Отдельно хотелось бы отметить, что компания «Флагман» дополнила серию 10-футовым удилищем «Сквадрон Шорт Карп». Удилище такой длины непривычно нашим рыболовам, но очень популярны в Европе. С него и начнем наше знакомство. Данное удилище специально создано для ловли карпа в труднодоступных местах, таких как заросшие заливы рек, небольшие озера и пруды. Однако оно отлично подойдет и для ловли в обычных местах, на малых и средних дистанциях, а также может быть использовано и на больших водоемах, если оснастку завозить с помощью лодки или радиоуправляемого кораблика. Это легкое двухчастное удилище с одной стороны позволит получить удовольствие от ловли изящной снастью, а с другой даст возможность бросать достаточно тяжелое грузило на приличное расстояние и вываживать рыбу в сложных условиях, не давая ей оборвать поводок или уйти в коряги. Сквадрон Шорт Карп идеально подойдет любителям быстро набирающей популярность мобильной ловли одним удилищем. Длина удилища 3 метра, тест 3 фунта, вес удилища 257 граммов, транспортировочная длина 1 метр 58 сантиметров, пропускные кольца Sea Guide. Ми маємо шанс зловити не тільки карася, а в цьому ставку багато ротаня. І наш колега вже показав, як це робиться. Кльов карася дуже вередливий, дуже вередливий. Якщо є жор, звичайно, то кожен може зловити дуже багато. В даному випадку сьогодні ми такого не чекаємо. Відповідно, легенький порух кивочка або легенькі
рухи поплавка означають, що карась пробує, смокче ту наживку. Снасть, звичайно, бажано кріпити, тому що неодноразові випадки в нас були, коли вудки риба утаскувала. Анекдотичний випадок стався в нас з нашим колегою Валерієм, коли крупна плотва взяла насадку і потащила вудку в лунку, а ми якраз снідали поруч, то коли ми прибігли, наблюдали таку картину. Під льодом, а снігу не було, чистий був лід, рухалась вудка нашого колеги, вона така була непотопляєма, рухалась під льодом, і наш колега бурив по ходу того, як вудка блукала, і з шостої тільки лунки він зловив і ту вудку, і ту крупну плотву. А такий був у нас випадок. І на закінчення так, такий анекдот розкажу від чоловічих розваг. Лежать двоє в ліжку, дзвонить телефон, жінка бере слухавку, слухає, потім нервово кидає ту слухавку на телефон. А чоловік питає, що сталося. Каже, представляєш, от це телефонував мій чоловік і сказав, що поїхав з тобою на риболовлю. Бажаю вам, щоб у вас в вашому житті таких випадків було менше. Для нас, для чоловічих розваг, все-таки ми не міняємо рибалку на щось інше. Бродять вдоль ріки мужики, ловлять рибку мужики, рибаки. Сьогодні ми вирішили спробувати 17 березня при температурі плюс 15 градусів тепла зловити карася. Яка риба на цій водоймі є? Є карась, є короб, є єрші, говорять, є ротань, плотва, окунь. Ну і, напевно, все. Оце такі види риб. Є на цій водоймі. Якщо я вам скажу, що нічого не зловив сьогодні, то я вам збрешу. Скажу чесно, у мене було 4 покльовки. Зловив я одного ротаня і поки що все. До всіх рибаків, які люблять зимову рибалку. Шановні рибаки, після того, як ви пообідали, чи там поснідали, чи повечеряли на водоймі, візьміть оті пляшки, які ви розкидуєте на льодові, те сміття, і зберіть з собою, хоч винесіть на берег. Бо приїдете сюди на цю водойму весною чи на іншу, другу, і ці бутилки упадуть на дно, розтануть. Захочете скупатися, хтось поріже ногу. Тому прибирайте після себе своє риболовне місце і поважайте інших рибаків. Ой, кто давно нарыл правильное место, а кто-то и хотел, да из другого теста. Все как будто по уму, да только было бы лучше. Родиться все равно не умным, а везучим. Умников таких на белом свете много. Місцевим сьогодні більш пощастило. Риба частіше потрапляла на їхній гачок. А це значить, що риба на цій водоймі є, і ми не втрачаємо надії її зловити. Те, чим я зараз займаюсь, це називається «згортаю удочки», «сматую удочки». Чому? Тому що ми перебираємося на сусідній став. З чоловічими розвагами сьогодні рибалив місцевий мешканець Володимир Іванович. За весь день не було нагоди з ним поспілкуватись. І перед тим, як перейти на інше місце лову, всі нарешті зібрались, аби послухати цікаве про ставок. Доброго дня. Мені дуже попало таке велике щастя, щоб попасти у чоловічі розваги, але я місцевий корінний житель. Моє прізвище Гірат Володимир Іванович. Моє коріння села Тучин. Єдине щастя для села, єдиний цей водойом, водоймище, яке воно не приватизоване. Можна спокійно прийти, тут є браконьєри, понятно, є сітки ставлять тут, потім електроудочки, але по-любому можна прийти і порибачити.
Я при своїй пам'яті пам'ятаю, карпи витягали при такій погоді по 32 кілограми самка витягали через те, що воно безхозне. Тарибальська вдача і на новому місці обійшла нас стороною. І хоча сьогодні риболовля виявилася не дуже вдалою, проте ловити карася взимку набагато цікавіше, аніж улітку. Жоден зимовий рибальський сезон не обходиться без пошуків водойм, де клює карась, досконалення снастей та намагання розкрити таємничу формулу кльову вередливої риби. І саме тому чоловічі розваги продовжать закриття зимового сезону на другий день, який відбудеться у Бочаницях Гощанського району, з надією, що він буде вдаліший, аніж попередній.